Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в програмі «Відверта розмова» відомий український політик і бізнесмен Сергій Тарута, народний депутат України і лідер політичної партії «Основа». Я вітаю вас, Сергій Олексійович, у нашому ефірі. Ви в нас вперше, але в Сумах ви вже не вперше, я знаю. Яка мета от візиту сьогодні? В Сумах я дійсно не перший раз, я вже був багато-багато разів, активно працював з НПО «Фрунзе». У мене були особливі стосунки з керівництвом НПО, і ми працювали, коли я ще на Зусталі був, і купували обладнання, потім, коли я створив індустріальний союз спілку Донбаса, і робили модернізацію наших підприємств, в тому числі і Алчевського металургійного комбінату. Ми купували і освоювали нові види виробництва тут, на цьому заводу. Тому я особливо з Лук'яненко дружив, дружу і хотів би, щоб все ж таки працювали ці заводи так, як раніше це було. І основна мета – це спілкування з людьми, з підприємцями, з бізнесменами, з тими, від кого залежить стабільність сьогодні в регіоні. І це завдання в рамках розвитку нашої політичної сили «Основа». І ми хочемо бути не регіональними, ми хочемо бути представленими у всіх регіонах нашої країни. І тому мета – спілкування і доведення нашої ідеї, заради чого це ми прийшли в політику, чому ми займаємося тим, чим ніколи не хотілося займатися, запрошували раніше все життя, і була у самого можливість. Я ніколи не хотів займатися політикою, а займався підприємництвом і бізнесом. І створив одну із найбільших в Україні компаній і одну із самих динамічно розвинутих в Європі. Ну от давайте поговоримо, раз ми вже почали про промисловість. Ви знаєте, яка зараз ситуація на Сумському НВО. Таке потужне підприємство сьогодні практично позбавлене замовлень, для того, щоб вийти на беззбиткову діяльність хоча б, да? Як взагалі реагує уряд на от такі процеси? Тому що Сумське НВО ж це не єдине підприємство, яке зараз відчуває оці економічні проблеми, і цілу купу різних проблем. Цей завод був найкращий в Радянському Союзі. Потім був найкращий серед цієї галузі нафтогазової, хімічної і в Україні. І це флагман нашої промисловості, машинобудівельної. Але тут є дві проблеми. Одна проблема, дійсно, це проблема уряду, який, на жаль, там, за останні 10-15 років зовсім не розуміє, що таке промисловість і яка його роль в розвитку країни. Це перша проблема, в тому числі сьогодні нема, на жаль, у нас навіть замісника міністра економіки по промисловості. Тобто промисловістю ніхто не займається. І вона потихеньку вмирає, вмирає, вмирає. А друга проблема – це власник. Завжди, якщо є ефективний власник, то він не розраховує на уряд, не розраховує на державу, сам старається крутитися і сам робить все, щоб забезпечити і робочі місця, і розвиток свого підприємства. Це як у нас були дуже багато флагманів раніше в Радянському Союзі, в Україні. Але це такі були, як НПО «Фрунзе», як Новокраматорський машинобудівельний завод НКМЗ, «Азовмаш». Це флагмани серед машинобудування. Ніколаївський завод і «Турбатом». Це такі основні були монстри. І якщо дивитися сьогодні НКМЗ, то практично це завод дуже модерновий, він встиг повністю змінити всі своє обладнання, всі основні засоби. І сьогодні це входить він в тройку або в п'ятерку найкращих заводів світу. Тому що там власник не розраховував і сам робив, робив, робив. І проблема на НПО «Фрунзе» – це конфлікт між власниками. Я абсолютно впевнений, якщо б сьогодні був Лук'яненко Володимир Матвійович там керівником цього підприємства, воно б жило і процвітало на користь працівникам,
на користь міста, на користь регіону, на користь України і на користь акціонерів. Але цей акціонерний конфлікт він привів до того, що практично завод сьогодні зупинився, там, до півроку люди не отримують заробітну плату, і то дуже низька, і не маємо зараз якоїсь перспективи. І тому, і в тому числі, я і теж хотів долучитися до цієї проблеми і внести свій вклад в те, що все ж таки ми вирішили цю ситуацію. Відносно державної політики ми мусимо модернізувати нашу країну, і це окрема річ, і я буду зараз спілкуватися в університеті, якраз буду робити презентацію унікального документу «Стратегія розвитку України 2030», як її зробити європейською не по розташуванню, а по якості життя. Як зробити так, щоб Україна була в тридцятці найпотужніших економік світу, якраз про це стратегія. Як зробити, щоб Україна кожен рік розвивалася від 10 до 15%, а не так, як зараз болтається 2-3%. Як зробити так, щоб у нас був великий відсоток середнього класу, і як зробити так, щоб ми не залежали від зовнішніх кредитів, а тільки розраховували на інвестиції. І оце, коли будемо реалізовувати цю модель, а я впевнений, що ми почнемо з наступного року, коли будуть нові вибори, і ми отримаємо можливість далі впливати на розвиток країни, і тоді модернізація країни, індустріалізація, реіндустріалізація будуть головним, основним чинником цього стрімкого економічного розвитку, створення, збереження робочих місць, які є, і створення нових робочих місць. Якщо б була модернізація всієї нашої країни, всієї енергетичної, хімічної, металургійної, то роботи би НПО «Фрунзе» було б достатньо. Я бачив там унікальне обладнання, яке можливо застосовувати для виробництва цих великих сьогодні вітряних веж, вітряків. І це те, що дало можливості нового, і ми зараз бачимо проблема по газотранспортної нашої магістралі. Модернізація ГТС, це спеціалізація якраз НПО «Фрунзе». І тому... Але ж підприємства не дали працювати, хоч всі умови для цього є. Ну, відверто скажемо, що не дали. Як це взагалі може бути? Так, це не дали, тому що на сьогоднішній день, на жаль, у владі дивляться на власника, а не на робочі місця і на підприємства. А не на те, що тут... А не на те, що все ж таки робочі місця – це донори місцевого і державного бюджету. І тому, на жаль, я не очікую, що ця влада щось зможе, керівництво країни зможе втілювати цю економічну, індустріальну політику. Тому що для цього треба розуміння, для цього треба знання державного управління. На жаль, сьогодні прийшли ті, які популісти, все життя брехали. Вони не змінилися, і зараз, коли у них така можливість, стали президентами, прем'єрами, і ми бачимо, що країна все бідніє, більше виїжджають. Сергій Олексійович, от я спеціально вашу фразу, мені сподобалася, я її взяла для ефіру. За 2 с лишнім года в большой політиці я не знайшов в коридорах власті головного, що потрібно для управління страной, довгосрочного плану дій. Даже законодательная деятельность ведется в режиме с сегодня на завтра. Сегодня решили, какие законы обсуждаем, завтра уже голосуем. От ви пішли в політику з бізнесу, да, і досвідчений промисловець став політиком, щоб зробити, да, от якісь кроки, які піднімуть економіку і піднімуть країну. Ну, а дивіться, це... президент йшов на вибори і 62 програми задекларував. І ви от декларуєте тепер економічну доктрину, ви її представили в травні 2017 року. Ви вірите, що нова влада, яка прийде, буде модернізувати країну? По-перше, не я прийшов в політику, політика прийшла за мною. Коли була дуже небезпечна ситуація на Донбасі, коли ніхто не хотів бути губернатором, тому що їх за ними охотилися, їх захоплювали, і не було тих людей, які були моральні авторитети і мали антикризисні знання. Mm-hmm. І тоді до мене звернулися і просили всі
керівники держави, і виконуючий президента, і прем'єра, і міністри просили допоможи в цій ситуації. І я дав згоду. Хоча для мене це була там історія, де в мене були партнери росіяни, я розумів, що для мене це дуже такий був крок. І ваш бізнес, до речі, постраждав потім. Він весь постраждав, весь заарештований, був захоплений, дом захоплений в Криму. Всі, які активи були, я парк будував, націоналізували. Тому для мене це був вибір між державою і особистими матеріальними благами. Я вибрав державу. І коли вдалося захистити Маріуполь, визволити, захистити. Я це пропонував робити в Донецькій, але не дали. Президент сказав, ми тут самі розберемося. І потім із Слав'янська випустили цю колону, mm-hmm. яка 8 годин йшла в Донецьк і практично здали. І ніхто не реагував. Здали в Донецьк, і ніхто не реагував. Більше того, між Константиновкою і Донецькою там 48 кілометрів нема ні одного населеного пункту. Це якраз, можливо, там їх було б знищити всіх. Ну, от сьогодні, до речі, вибачте, якщо я вас перебуваю, до речі, так сьогодні говорять, що якби не Тарута і не Коломойський, то була б у нас і Маріупольська республіка, і Дніпропетровська, і таке інше. Але Коломойський, ми знаємо, що зараз за кордоном мусить переховуватися, але ви все-таки працюєте. Ну, відносно Дніпропетровської області, там не було ніякої небезпеки, як і в Запорізької області. В Запорізької області навіть ніхто не чув, тому що перекидували бойовиків із Крима спочатку через перешеєк Маріуполь і далі в Слав'янськ, а потім, коли закрили перешеєк, і сухопутного вже не було у них сухопутної дороги, вони перекидували все через Керч і через Луганську область. І тому до Дніпропетровська це не доходило. Да, там робили, але настрої ж були. Настрої були у всіх. Були в Харкові, в Ніколаєві, в Херсоні і в Одесі. Настрої були, але спецоперація була тільки спочатку Донецька, а потім Луганська область. Це коли туди перекидували бойовиків. І коли мені вдалося все ж таки отримати можливість самому робити координацію по Маріуполю, і ми його визволили, а потім захистили, і там були дійсно наступали російські спеціальні війська, і це було 2000 військових, це було 100 танків, така бригада артилерії, гради, урагани. І ми все ж таки утримали, тому що ми розуміли, що треба зробити таку оборонну лінію, яку не візьмуть ці гради, урагани, і артилерії, і міномети. І тоді мені маріупольці сказали, ну тобі бізнесу нема, ти захистив Маріуполь, іди захищай Маріуполь в Київ. І коли я прийшов в Київ, подивився, який состав парламенту, то я зрозумів, що в Україні були дуже небезпечні часи. Так воно і сталося. Там практично все на популізмі. Десь, можливо, 5-7% людей, які прийшли змінювати країну. Всі інші прийшли заробляти і покращувати своє особисте життя, а не людей. І тому, коли я побачив, я зрозумів, мене запрошували практично всі фракції, іди до нас, будь замісником, ти відома людина. Я сказав, ні, я не хочу продавати свою совість, тому що головне у людини – це репутація. І ви сьогодні позафракційний? Я позафракційний від Маріуполя, і моє завдання було об'єднувати зараз і промисловість, і бізнес, і науку відносно той стратегії розвитку України, яка не написана в коридорі чи президентом, чи прем'єром, урядом. А хто пишуть? Пишуть грантоїди. Вони пишуть від кого? Від тих, хто замовляє, дає їм гроші, вони пишуть. Потім оці всі пропозиції зібрали докупи, треба ж показувати там президенту чи прем'єру, що є якась програма. Вона не збалансована, вона відірвана від реалії, вона не відображає наші можливості. І тому моє завдання було об'єднати і промисловість, і бізнес, і всі інституції, Українська спілка підприємців і промисловців, і Федерація роботодавців, Торгово-промислову палату, багато асоціацій. Я сказав, хлопці, дивіться, у нас країна одна, ми бачимо, що вона руйнується. Руйнується не тільки на сході агресії російської, а вона руйнується середини із-за непрофесіоналізму, із-за популізму, із-за корупції. Давайте разом
ми зробимо ту стратегію, яка буде направлена на розвиток країни, а не на якихось особистостей. І вдалося об'єднати, тому що вони раніше конкурували між собою. Але реально, от вона, ви вірите в те, що реально можна її впровадити і виконувати? Я абсолютно вірю. І зростатиме ВВП? Ви знаєте, я 2,5 роки, поки був в парламенті, я далі не хотів бути на якій політичній силі, не створюють, мене до цього запрошували. Аграрна партія, коли була ідея, приходила до мене, давайте, давайте разом. Я кажу, ні, я буду займатися консолідацією, а коли розробили цю стратегію, вона унікальна тим, що ми її ще обговорювали в Німеччині, в Бундестагі, і тоді з'явився цей план Маршалла, коли міністр фінансів сказав для України 120-150 мільярдів доларів – абсолютно не проблема, але це не кредити, це інвестиції, і треба створити умови. Якщо ви зробите оце, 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 і в цієї стратегії це якраз і от написано. Тобто буде захист інвестицій? Так? Буде захист інвестицій, будуть зроблені привабливі умови для інвестиції, будуть зроблені дерегуляція, податкова приваблива система, там багато-багато чого для того, щоб треба, для того, щоб інвестиційний клімат. Після цього я робив презентацію в парламенті Франції, в парламенті Лондону, Британії. Ми тоді доробили ті пропозиції, які вони нам сказали. І, до речі, дуже гарні пропозиції сказали в Німеччині. Сказали, що ви мусите піднімати доходи свого населення. Доходи населення до європейських стандартів. Але не тим, що буде друкувати гроші, а тим, що буде модернізувати всю вашу економіку, всю вашу інфраструктуру. І промислову, і енергетичну, і аграрну, і наукову, і логістичну, і жилищно-комунальну. І тоді ми готові долучати колосальні-колосальні гроші. І тому треба, щоб і цій стратегії у нас записано, що якщо ми не вийдемо на 1000 доларів зарплати і пенсії 450-500 доларів, то ми не розкрутимо цей маховик і не будемо досягати тих 10-15% розвитку країни. Це означає, що кожна родина мусить на 10-15% жити краще, ніж до цього. Це означає, що ми починаємо стрімко покращувати своє життя, а не так, як зараз падаємо, падаємо і падаємо. Ну, Сергій Олексійович, президент вже... А тепер я ще хочу сказати, чому з'явилася політична сила. Коли ми зробили цей документ, після цього ми об'єднали університети. То, що теж ніколи не було. Вони між собою конкурували. Я сказав, дивіться, це розробив промисловці і бізнес. А тепер ви нам допоможіть, доопрацюйте з урахуванням найкращих стратегій сьогодні всіх країн, які є. І це теж вдалося створити перший раз, коли об'єднали всі університети, зробили робочу команду, вона це все доопрацювала. І ми презентували в травні 2017 року цей важливий документ. А потім, коли я його презентую у всіх університетах і в різних спільнотах, кажуть, а як це реалізувати? І це питання, як реалізувати? І тоді вже, коли ми це презентували і направили кожної фракції в парламенті, дивіться, є унікальний документ, це не особистий, це він вперше в Україні, пройшов дуже велике обговорення, розробку, тисячу людей приймали участь. Захід нам дав свої пропозиції, консультації, а не так, як нам зараз кажуть, робіть оце, оце. І давайте його реалізувати. І ми побачили, що це так, нема ніякої реакції. Чому? Тому що оця стратегія, вона повністю забирає всі речаги, якими вони набивають кармани. І тоді вже була ідея, сказали, що треба реалізувати, щоб це не була макулатура, щоб воно не лежало на поличках бібліотек або університетів. Давайте тоді створимо ідеологічну партію, партію «Основа», яка перезаснує нашу країну і зробить цю модель стрімкого економічного розвитку і різкого покращення життя кожної людини, і щоб це був не популізм, як сьогодні всі приходять, кажуть, ми тут вилами, ми тут іще щось, всі нам кажуть, що буде краще-краще життя, а життя все гірше, гірше і гірше. І тому тоді ми об'єднуємо людей праці, людей діла, які ділові, які раніше не хотіли займатися політикою, які не болтали, а займалися реальними справами, у яких є репутація, у яких є досвід, об'єднати і все ж таки наступний рік
щоб ми отримали владу і дійсно робили оцей стрімкий розвиток України. Сергій Олексійович, ну тепер, значить, чітко зрозуміло, що економічна доктрина збалансованого розвитку «Україна-2030» – це основа партії «Основа». Да? Але дивіться, ви говорите, що вона має запрацювати потужно вже після виборів. Сьогодні в нас така ситуація, що пів країни вже за кордоном піднімає економіки інших країн. У нас буде кому працювати з цією програмою, яка, безумовно, певно ж, вона фахово зроблена? Да? І взагалі, от, як ви бачите, як вирішує уряд цю проблему? Відтоку кваліфікованих і некваліфікованих, але молодих робітничих кадрів з держави. Доктрина – це основа України. А партія «Основа» взяла, як і це пропонуємо всім іншим партіям, тут нема обмежень, всі долучайтеся до цього, відносно цієї стратегії економічного розвитку. І зараз ми бачимо багато загроз. Загроза на Сході і не зупиняється. Ми бачимо, що наша влада, яка обіцяла і керівництво країни, президент, коли була інавгурація, коли були передвиборчі баталії, обіцяв, що він тут за 2 тижні все зробить. Але вже більше 4 років, а у нас проливається і проливається кров. На жаль, люди там знаходяться в окупації, 3 мільйони людей, вони виживають, багато вмирають, і головне, вмирають уже й надії, що Україна поверне. І це саме страшне. І проблема в тому, що не тільки там нема надії в майбутнє, ну і всієї країни сьогодні нема уявлення майбутнього, яка вона буде. І діти, є тут місце для наших дітей, щоб вони жили по-людськи, щоб вони мали гарну освіту, гарну працю, оці високі доходи населення, щоб вони отримували 1000, 2, 3 тисячі доларів, щоб жили по-людськи. А яка буде тут охорона здоров'я, а яка буде культура, а буде місто для спорту, а це буде чисто навколишнє середовище чи ні? Ці питання хвилюють кожну людину. І коли нема відповіді, то вони беруть речі і виїжджають. Це люди там дорослого віку, це як я, який вже давно-давно розпустив дуже великі коріння і не хочеться виїжджати із нашої країни. І тому це одна із головних мотивацій, що я не хочу виїжджати, щоб мої діти виїжджали, мої доньки тут. І я не хочу, щоб вони виїжджали із нашої країни, тому що завжди і моя родина, і діти, там батько, мама, дідусь, бабусь, ми всі були разом. І це дуже велика цінність для кожної людини, українця, друзі його, його місцевість, культура, пісні – це те, що повітря, моря і степа – це те, що людину завжди і робить такою і духовною, дає, і прив'язаною. Дає основу життя. Дає основу життя. І тому зараз ми бачимо, що у людей цього нема. І як це подолати? І люди виїжджають з мого рідного Маріуполя, там уже 6 або 8 цих компаній, які постійно рекрутують, і люди виїжджають. Виїжджають багато в Польщі, щоб тільки в районі Гданська 100 тисяч українців. Вже ми не кажемо, ну, може, інші. Знову вкотре вже спростила правила. І тепер, а що робить держава? Держава нічого не робить. Навпаки, сьогодні керівництво країни, оце така, ну, можливо, конспірологічна теорія, робить все, щоб виїхали тут розумні якомога люди, більше, да? Якомога більше, щоб ми дійсно перетворилися в аграрну сирьову країну, де не треба багато людей, де не треба висококваліфіцированих людей, а інші нехай виїжджають. І бідними людьми краще маніпулювати на виборах. Але це ж не той сценарій, в якому нас хотілося б жити. І я хочу сказати, коли Україна буде розвиватися 10-15%, ті, хто виїхав, будуть повертатися. Я в цьому абсолютно впевнений. Коли дуже швидко росла економіка 2006-2007 року, у нас не вистачало кадрів. Ми запрошували із Польщі, з Угорщини, навіть з Німеччини приїжджали такі кваліфіковані фахівці до мене в компанію, тому що наших не вистачало, тому що створювались нові робочі місця, і зарплата була дуже висока. І тому поверне тільки висока зарплата. Високу зарплату поверне тільки, якщо Україна почне ринково розвиватися, модернізуватися, тоді будемо змінювати технологію,
старі на нові, менше буде там роботи ручної, буде більше все інтелектуальної, все автоматизовано. Це означає, буде менше кількість людей, але буде якість продукції і собівартість продукції краще. Можна піднімати зарплату 1000-1200 доларів, і це не проблема. Паралельно буде створюватися інші робочі місця, куди люди будуть робити перетоки, і потім почне розвиватися сфера услуг. І тоді ми досягнемо 1000-1200, люди повернуться. І якщо буде пенсія, то 450 доларів, теж ніхто не буде виїжджати з цієї країни. Дуже оптимістична картинка, але ще до цього, я думаю, дуже багато кроків нам треба зробити. А давайте от до виборів повернемось. Я тут буду заперечувати. Якщо ми в 19-му році не перезагрузимо нашу владу, якщо ми не почнемо дуже різко розвиватися, то у нас шансів нема. От зараз, якщо дивитися макроекономічний прогноз на там 3, 5, 10 років, то ми банкроти. І Гросман сказав, що нам за 4 роки треба віддавати 27 мільярдів доларів. А нам недостатньо для того, щоб балансувати там поточний бюджет. Ми постійно є дефіцитні і залучаємо кошти, щоб це покривати. І забираємо, піднімаємо тарифи, забираємо все більше, більше грошей у людей. Уже ми... Ну і до чого доведеться політика, ваша думка? І ця політика доведеться до розвалу країни. І тому єдиний сценарій, і це виборці, мусять розуміти, що 19-й рік і перші вибори президента, і другі вибори парламенту, це будуть головними для історії України. Якщо ми не перезагрузимо, все, країни не буде. І тому треба, щоб прийшли розумні люди, які розуміють, в тому числі і романтики, але які досягали цієї мети, які будуть ставити амбітні цілі, об'єднувати людей, зробити так, щоб чиновників було дуже мало. В той стратегії, про яку я казав, можна 70% чиновників повністю убирати. Ну, сьогодні державний апарат зростає. Він тільки зростає. Так. І він пожирає гроші людей. І він іще, крім того, що пожирає, а він іще і займається корупцією, і забирає останнє. І якщо там раніше Янукович зрізав жирочок у людей, то ті вже м'ясо все з'їли, і вже починають кості обладувати. У людей немає грошей. І тому це буде така дуже велика загроза суспільного вибуху. Якщо буде суспільний вибух, то почнеться країна розвалюватися. І це дуже негативний сценарій, і мені не хотілося б про нього казати, але це той страх, який реально є, і ми можемо це змінити і убрати цей негативний сценарій, якщо в 2019 році будемо голосувати не тим, що «Ой, він красивий, ой, такий красивий, давайте ми за нього проголосуємо». Але ж красивий, я думаю, це є така присказка, що краса до вінця, а життя до кінця. Це і дівчата закохуються красиві, а потім бачать, життя нема. Так це ж це тільки в сім'ї. А в державі мусять управляти державною всією цією системою люди, які розуміють державне управління, які вже мали досвід управління великими організаціями, підприємствами, регіонами, а не просто брати, робити експеримент. Ну, сьогодні молоді дарування приходять, які нічого не створили в житті, але вони вже керують компаніями, там, урядами і так далі. Знаєте, коли я людей запрошую і показую аналогію відносно медицини. Це людей якось дуже гарно їх мотивує з точки зору аналізу. Сьогодні країна наша хвора, вона в реанімації. Якщо у людини, не дай Бог, щось трапилося, і його родичі, вдруг попали в реанімацію, то кожен із родичей намагається, чи батьків, чи дітей, намагається все ж таки, щоб в реанімацію прийшов найкращий хірург з досвідом, з репутацією, який буде спасати цього больного. І країні треба такий сьогодні дуже опитний, досвідчений, дуже професійний лікар, доктор, який не буде робити експерименти, можна залучити ветеринара, а давайте спаси. Ніхто не захоче своє життя віддавати якомусь новичку-професіоналу. Можливо, він і патріот, можливо, він і чесна людина,
але він нічого не розуміє. Але і тоді потрібен. Больного він що? На кладбище відправив. І тому і для нашої країни експерименти достатньо. Нам треба людей, які мають колосальний досвід, мають репутацію, які порядні, але професійні. І оце тоді є можливість нам перезагрузити всю нашу систему політичну, змінити систему управління країною. Це дуже важливо, тому що передати повноваження на місця. Ви знаєте, не треба чогось придумувати. Є кращий досвід. В чому унікальна там, якраз стратегія цієї доктрини? В тому, що взяли найкращий досвід всіх країн, які десь дуже схожі на Україну. І треба вчитися в Польщі. За короткий рік, я там в 2004 році, тоді корпорація придбала найбільше підприємство металургійне. І я бачив, як вона змінюється на глазах. Тільки за счет того змінили управління, змінили систему, передали повноваження на міста, убрали від чиновників ці їх функції, де вони дергають собі в карман, доїть собі в карман, а не народу. І країна пішла розвиватися. І але сьогодні в Польщі ми політики туди займались політикою, а досвідчені люди займались підйомом країни. Це правильно. Була розроблена стратегія, да. І була політична воля тих людей, які професіонали, долучитися до цього процесу. І він не дуже вдячний, але він важливий для країни. І зараз кажуть, ці реформи – це дуже болюче. Все болюче вже давно пройшли. Люди зараз хочуть краще жити і хочуть стабільності, і хочуть майбутнього. Ми проходимо і це болюче, поки є але можливість. Покращення не настає, правда? А тому що кожен приходить, обіцяє, що буде краще, а на жаль, ще гірше, ніж було. І тому цей тренд треба змінювати. Оцю ситуацію. Сьогодні люди розчаровані, от те, що ви сказали, люди розчаровані відверто тим, що відбувається в країні, і вимагають, ну як би навіть нових облич у політиці, у владі і так далі. Тобто, чи впевнені ви, що от ваша нова партія, де будуть нові обличчя, де будуть досвідчені люди, чи впевнені ви, що буде оцей прозорий і чесний процес, який приведе от ваших представників саме у керівні органи держави, щоб це є велика проблема відносно того, що старе бореться і не пускає в нові партії, тому що вони розуміють, що нові не дадуть красти. Ну не всі нові, тому що у нас зараз такий дуже великий попит на нове, а багато хто думає, що нове це молоді, але це не так. Це ті, які робили справи, які досвідчені. І зараз ми намагаємося разом з нашими західними партнерами, разом з багатьма громадянськими організаціями і з невеликими партіями все ж таки давити тиск на те, щоб був прийнятий новий виборчий закон. Тому що по старим правилам будуть вибирати старі обличчя. Нічого не зміниться. Нам треба поміняти правила. Але крім правил, треба, щоб і процедура була прозора. Більше того, я пропонував для того, щоб молодь ходила, і це парламент проєкт закону направив, і електронне голосування. Сьогодні, коли є захист банківських грошей, сьогодні не проблема, сьогодні люди тримають, карткою оплачують, і не дуже хвилюються, що є проблема по електронному управлінню своїх грошей. Те ж саме можна робити і електронне голосування. Піде молодь, вона буде голосувати за майбутнє, і ми змінимо. У мене є таке бажання і ідеотична така мрія, що нам вдасться отримати більшість, і ми зможемо сформувати ту владу, яка зміни цю країну, і щоб життя у кожної людини було людське. Щоб вони не виживали, а щоб розвивалися кожен рік. І не говорили, що хай наші діти живуть краще. Жити краще треба вже сьогодні. Кожному хочеться сьогодні пожити. Ніхто ж не знає, коли він піде із життя. І тому кожна мить, кожен день, кожен місяць і рік дуже важливий. І треба сьогодні краще жити, а не обіцяти. Хочу сказати, коли я робив модернізацію
підприємства, це всі були зруйновані, банкроти. Ніхто не вірив, що за цей короткий час можна це зробити. Мені казали, та це тобі треба буде 10-15 років. За 5 років це вже була одна із найкращих в Європі компаній, яка була і Модернова, і давали гроші західні партнери, і гроші дуже дешеві, і модернізували, модернізували. І те, що робили раніше за 5 років, я робив менше, ніж за 2 роки. Те, що робили за мільярд, я робив за півмільярда. І обігнав всіх гравців, які були до цього. І так в країні можна. Але для цього треба і гарний тренер, і тому треба, щоб був гарний президент, щоб була гарна команда, тому що команда ніколи не виграє футбол, якщо тільки один тренер. Один тренер – це недостатньо. Треба була, щоб і гра, і класна команда, тому що команда перемагає. І треба, щоб була класна команда в уряді, що були правильні законодавці, і ми зможемо дуже швидко, 3-5 років, життя суттєво зміниться кожної людини в нашій країні. І це не популізм, тому що ми дуже сильно різні з тими політиками, які зараз, тому що вони популісти, а ми ніколи не займалися популізмом. Ми завжди робили те, що обіцяли. Це люди справи. Це люди справи, це люди діла. Дякую, Сергію Олексійовичу, за цікаву розмову. Я дуже бажаю, щоб ваші всі проекти збулись, тому що я думаю, що вони для країни будуть якнайкращими. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі працював Сергій Тарута, український відомий бізнесмен і політик, народний депутат України і лідер політичної партії «Основа». Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.